Далі про школярку з Вінниччини, яка несподівано для всіх народила. Дівчині усього 13, їй би ще самій у ляльки грати. Однак доля розпорядилася по-іншому. Хто батько дитини, школярка не зізнається. Зважаючи на це, містом ширяться чутки, що до вагітності пачерки причетний відчим. У чоловіка вже взяли біологічні зразки для аналізів, однак обвинувачення ще не висунули. І неповнолітня мати, і новонароджена дитина можуть опинитися у сиротинці, бо батьки школярки випивають, а у брудному будинку вже й так шестеро дітей. Тож місця для ще одного немовляти просто немає. Ровесниці Тані ще граються ляльками, а вона у свої 13 вже бавить власну дитину. Новонароджену дівчинку молода мама назвала Настею на честь родички. Мій хороший. Мій зайчик. Моя мішка. Пустіть, як миша. Їсти хоче, да. Попри аж надто юний вік, пологи у школярки минули успішно. Дівчинка народилася вагою майже у 3 кілограми і з ростом 52 сантиметри. Операція пройшла без ускладнень, післяопераційний період також. Але ж таких неповнолітніх за мій вік ще тут не зустрічали. Таня запевняє, готова бути хорошою мамою, бо має неабиякий досвід догляду за молодшими братами та сестрами. Їх у неї аж п'ятеро. За відсутності матері та відчима дівчина завжди лишалася вдома за старшу і наглядала за малими. Я вже навчилася її годувати, і пеленати, і передівати її, витирати. Вже всю навчилася. Вона знає, як з дитиною поводитися. Вона вміє і памперс поміняти, бо вона мені доволі часто допомагала. І памперс може поміняти, і покормити може, і закачати, поспати, і подивитися, погратися. У родині переконують, вагітність дівчини не помічали. Першою на сполох забила шкільна медсестра, яка помітила, що у Тані почав збільшуватися живіт. Вона мені запропонувала піти зробити УЗІ. Каже, може, в неї печінка увеличена, може, в неї, каже, водянка якась, ну так. От я собі йшла з нею, наче на УЗІ. Вона просто йшла, вона не боялась нічого, вона, може, і сама не поняла. Так, а коли вже зробили УЗІ, ми вже дізналися, що вона вагітна, 28 неділь було. Реакція, яка в неї була. Ну так, витріщила очі і дивиться, вона сама не поняла, що їй сказали. Містом одразу почали ширитися чутки, мовляв, Таня могла завагітніти від свого відчима. Казали, що вроді як від батька, він каже, що це не моє, ну так, лише по слухах, а хто знає. Хто батько дитини, дівчина не зізнається. Єдине, що каже, її не гвалтували, усе відбулося за спільної згоди. Ну, вчить, не хоче нічого казати, так сталося, не хоче зізнатися. Міліцію у нас дуже... забирали, допитували її, прямо так, даже, можна сказати, з криками, чуть не з боєм. Так випитували, тиснули на неї, щоб вона зізналася, лякали, залякували її. Батьку дитини, якщо його встановлять, загрожує кримінальна відповідальність за розбещення неповнолітньої. У потенційного підозрюваного відчима вже взяли зразки для проведення експертизи. За даний злочин передбачена кримінальна відповідальність у вигляді обмеження волі до 3 років або позбавлення волі на той самий срок. Молоду маму вже виписали із лікарні, однак районна служба у справах дітей вважає, що умови у сім'ї не придатні для проживання малечі. Бруд кругом, ну таке враження, що там не то, що не прибирають, там взагалі лише зносять, одяг вже в ганчір'я превращається. На подвір'ї брудно кругом, коври валяються на подвір'ї, дитячі іграшки, в будинку обоє порвані, постельна білизна, взагалі мови про це не може бути. Все, що їли, все валяється під ногами. Сусіди додають, що батьки часто люблять перехилити чарку, тож за дітьми взагалі не дивляться. Ці діти родять, на цю Таню покинули, самі уїхали і самі газують, а вона бавить цих дітей і їсти варить. До будинку знімальну групу господарі не запросили, начебто через ремонт. От в мене 6 дітей, а я на дітей получаю 2500. Вони за цього, наче що в нас недостатки, і вже по поводу Тані, хотіли забрати всіх дітей, і вплоть до того, що Таню і в Тані дитину. Наступного тижня відбудеться судове засідання, на якому батьків можуть позбавити прав на дітей. Таким чином до сиротинця може потрапити і Тетяна із її новонародженою дочкою.